Історію створення ветеранського бізнесу розповів Ігор Фортельний. Він 25 років служив військовим пілотом, виконував миротворчі місії ООН, захищав Україну під час АТО. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації застало родину у передмісті Києва, де мешкали на той час. Через стан здоров'я Ігоря не взяли на військову службу. Тоді став до лав тероборони Софіївської Борщагівки, коли окупантів відігнали від столиці. Вирішив відкрити власну справу. Про це інформують на фейсбук-сторінці Мінветеранів. Тепер у передмісті є затишний заклад сімейного типу – Cup Coffee Чебур. Тут смакують різновидами чебуреків – з куркою, з сиром, навіть солодкими, з полуницею та бананом. За підтримки Українського ветеранського фонду засновано заклад харчування. Родина ветерана орендувала приміщення, своїми силами зробила ремонт, встановила меблі і почала працювати та втілювати задумане.